Це спланована акція на підрив економіки всієї України, на підрив репутації нашого уряду і «Укравтодора» в цілому. Зайшов підрядник, який, не маючи своєї бази в Україні, не маючи обладнання для виготовлення асфальтобетонного заводу, не маючи робочої сили тут, не маючи досвіду роботи в Україні, на сьогоднішній день нам зірвав роботу, ну, можна сказати, рівно на 3 місяці. Затримувати терміни ремонту у нас не було такого навіть і у думці. Ми подалися, нас відхилили, ми вважаємо, що це було зроблено неправомірно, тому ми захищали свої інтереси і своє право. Антимонопольний комітет України дав висновки всім цим діям і підтримав білорусів, підтримав наші вимоги, підтримав наші скарги.